Дозволю собі повідомити усім, хто не знає, як подивитися, скільки голосів вже зібрано. Отже, на час запису ефіру за проведення молебню зібрано більш ніж 261 тисячу голосів. Благаю, і не варто писати, що у вас 700 тисяч підписників, а голосів досі не зібрали. Пояснюю, це алгоритми Ютубу. Не усім підписникам показується сповіщення про вихід нового відео. Тому не усі 700 тисяч постійно дивляться відео. Не почули наших повідомлень про голосування і не проголосували. Можна сприймати так. Ова, ще досі не зібрано 300 тисяч голосів. А можна так? 261 тисячу голосів зібрали. Та це неймовірно. Тож, який настрій вам подобається більше? Гостем мого ефіру сьогодні є Юрій Іванченко, фахівець санскриту та ведичних знань, перекладач. І ми зустрілися для того, аби вам детально пояснити, що означає молебен, який має відбутися задля перемоги України, що таке як виглядатиме цей процес, який ефект він може дати для нас і для України. Зрештою, пана Юрія запитаю про його особистий досвід, адже він неодноразово брав участь у яг'ях і отримував чудові результати. І, друзі, звичайно, у нас сьогодні буде важливе питання про божественну гру, що це таке, в яку гру ми тут граємо на цій планеті, і як можна організувати, власне, ту гру, яка нам найбільше подобається. Відповіді на це запитання вже зараз на ваших екранах. Рекомендую додивитися до кінця, адже, як завжди, в кінці найцікавіше. Добрий день, шановні глядачі, добрий день, шановна спільнота каналу «Мій світ», добрий день, пані Оксано. Радий можливості спілкуватися з вами сьогодні. І сьогодні я хотів би розповісти, що таке яг'я, що таке така потужня ведична, ну, можна сказати, це ритуал, або навіть якщо сказати це сучасною мовою, це певна технологія свідомості. Так іноді самі індійці, їхні духовні наставники, вчителі іноді називають цю подію. Потужна така технологія свідомості. Чому ми сьогодні говоримо на цю тему? Тому що ми очікуємо цю подію, молебен, який буде проходити в Індії. Але ж слово «молебен» було вибрано таким чином, щоб було зрозумілим для наших глядачів, для нашої країни. Але молебен – це трошки таке спрощене значення цієї події. Насправді це яг'я. Давайте почнемо з того, що слово яг'я на санскриті. Да? Ну, воно іноді звучить «яджня», іноді звучить «яг'я». Воно складається з двох таких частин, це можна сказати склад «я» і склад «джня», або як іноді в Індії його вимовляють, це «дня». Один і той самий склад, тільки трошки по-різному вимовляють. І склад «я» – це склад, який має певне відношення до нашого серця, духовного серця, до анахата чакри. Це також склад, який є, можна сказати, такою основною складовою або біджею. Біджа – це на санскриті слово біджа, це означає насіння. Насіння. Біджею для елементу повітря. Для елементу повітря. Тому що елемент повітря, він має певне відношення до анахата чакри, до чакри нашого серця. Повітря – елемент, який дуже в ньому в самому заложений сенс балансу. Баланс. Повітря, по-перше, воно має таку всепроникаючу природу, весь простір наповнений повітрям. Ну, це якщо говорити про нашу планету. І повітря, воно, можна сказати так, якщо ми будемо говорити не про вітер, не про бурю, не про вітер, а просто про повітря, то воно якби розподілено в такій, в певній рівновагі. І воно, як говорив один індійський святий, воно однаково дотикається до пелюстків, прекрасних пелюсток рози, і однаково дотикається до її шипів. Тобто воно тримає такий певний баланс, немає якихось особливих уподобань. Просто от принцип певної рівноваги.
Таке явище, як буря або там сильний вітер, це вже, значить, елемент повітря виходить з рівноваги. І, як відомо, в такій науці, як аюрведа, коли елемент повітря виходить з рівноваги, він виводить із рівноваги всі елементи. І воду, і землю, і вогонь, всі елементи виходять з рівноваги. Тому цей елемент дуже важливий, і от сама суть, оця рівновага і всепроникність. Тобто це склад «я». От склад «я» на санскриті, звук «я», він якраз він передає цю суть. Далі другий склад – це склад «дня». «Дня» – це склад, який є ну, якби базою, базовим таким складом для слова «дняна». «Дняна» – це знання. І це мається на увазі таке знання, яке містить в собі сенс «повнота». Повнота, абсолютне знання. Тобто це знання не просто ну, якби, якась інформація, але знання, яке пронизує весь твій досвід. І одночасно це те знання, яке має, ну, на яке можна ссилатися в священних писаннях, на авторитетні слова чиїсь. Ну, і мається на увазі авторитетні слова, це слова великих провидців, або великих святих, або божественних інкарнацій. От, саме таке знання. Тобто це не знання просто з якихось підручників, або якихось там відеоматеріалів і так далі. Це знання, яке містить в собі сенс повнота. Про повноту ми теж трошки поговоримо пізніше. І от яг'я – це фактично дійсно така технологія, в якій задіяне наше серце, задіяна оця всепроникність, тобто все серце має в собі дух. Серце – це вмістилище духу. І серце, в ньому є цей принцип всепроникності. Тобто серце, воно випромінює енергію в простір. Фактично, це така технологія, яка працює таким чином, що певне знання, яке містить в собі серце, знання цього духу, знання істини про те, що кожна людська істота є духом, несе в собі цей духовний вимір, і це знання якби як випромінюється в простір. І вогонь, який там задіяний. Як це виглядає зовні? Зовні це може виглядати просто, є певні, це ціла наука, як виконується ця яг'я. Певні правила є, як робиться вівтар цей, вогняний вівтар, де буде горіти вогонь. Викладається з певних там цеглин, як він правильно має бути викладений, цей вівтар, тому що він відображує в собі теж певні принципи світобудови. І цей вогонь, котрий горить на цьому вівтарі, це і є, ну, якби, як відображення нашого духу. Нашого духу. От, до речі, в Сахаджа-йозі, котру я практикую, медитацію в Сахаджа-йозі, якраз от ми використовуємо таку схему тонкого тіла, в якій дух в серці, він якби виходить, ну як у нас розглядається серце, як три аспекти його. Є з лівої сторони серце, є центральний аспект серця і є правий аспект серця. От, хоча орган анатомічний серце – це ліва сторона, але ну, як чакра, як духовний центр, він має три аспекти. Будь ласка, я би просила вас детальніше розповісти, чому, власне, три аспекти? Що означає правий і лівий аспект? З лівої сторони у нас на такій схемі позначений наш дух, присутність нашого духу. В санскриті це є такий термін, як атман, атма. Оце є наш дух, це наша духовна складова, це наш духовний вимір, який ми всі в собі несемо. І це є, ну, так би мовити, самий первинний наш вимір. Потім уже з'являється все інше. Розум, інтелект, емоції з'являються вже пізніше. Спочатку дух, спочатку атман. Атман – це абсолютна чистота, це абсолютно чиста свідомість. Сат чіт ананда, тобто сат – істина, чіт – свідомість і ананда – блаженство. Вона нічим не задіяна, нічим не затронута, вірніше. Вона нічим не затронута, ця свідомість. Ніякі
події, так би мовити, матеріального світу не можуть проникнути і змінити її. Ну, от, наприклад, наш розум або наші емоції, вони постійно змінюються під впливом самих різних подій. А атман – це незмінна складова. Вона не може ніяким чином змінитися. Вона постійна. Вона постійна. Вона є просто чиста істина, чиста свідомість і блаженство. От це є дух. І на цій схемі з лівої сторони, де у нас лівий аспект серця, воно позначено таким вогнем. Це якби вогонь, який, ну такий вогник. Він горить, це вогонь життя, вогонь присутності, вогонь існування. Цей вогонь не пікає, тому що він просто несе в собі сенс світла. Його самий основний сенс – це світло, це не температура, не той вогонь, який спалює. Це вогонь світла, вогонь життя, вогонь існування. Це є Шива. Знову той самий текст, який виголошує Садчітананда, да? Він так само виголошує Шивохам, Шивохам, я є Шива. Ну, Шива, знову, ми повинні розуміти, що Шива – це не є наше его, не є наші емоції, Шива – це не є наш розум, котрий постійно змінюється і постійно його може схиляти то в одну, то в іншу сторону різні події. А Шива – це є оця присутність, незмінна присутність в кожній людині. Це є Шива. Шивохам, Шивохам, Шивохам – це є я Шива. Це з лівої сторони Шива, там, де у нас дух знаходиться. А з правої сторони – це принцип Шрі Рами. Шрі Рама – це Вішну. Вішну – це охоронець Всесвіту, захисник Всесвіту. Вішну – це той, хто відповідає за еволюцію Всесвіту. Вішну – це та божественна сила, яка також тексти описують, як кажуть, він бере весь Всесвіт на свої плечі і несе його. І відповідає за еволюцію кожної матеріальної частинки Всесвіту. Це Вішну. І з правої сторони у нас принцип – це Рама, Шрі Рама. Рама – це інкарнація Вішну. Рама – це інкарнація Вішну, я трошки розповідав в минулому відео, котрий прийшов на землю, щоб показати, можна так сказати, всі найвищі ідеали людського життя. Він створив таку гру, в якій він, ну, фактично, якби, як в цій формі Шрі Рами, він забув своє походження божественне, свою божественну інкарнацію, що він є не просто людиною, він є інкарнація Шрі Вішну. І він просто на цій землі грав цю роль простої людини, яка теж під тиском певних випробувань, йому дуже багато випробувань було в його житті, але він проходив через всі ці випробування і затвердив оці всі вищі принципи людського життя. Всі ці так звані дхарми. Дхарми – це, ну, якби такі закони, божественні закони, не просто людські закони, а певні божественні закони, які мають бути в людському житті, мають, як людина має згідно цим законам реалізовувати своє життя. Він був ідеальний король, він ідеальний чоловік, він ідеальний син для своїх батьків, він ідеальний батько по відношенню до своїх дітей. І особливо, ну, він ідеальний воїн, тому що йому теж доводилося вести велику битву з демонами. І він також, ну, треба зазначити, що як ідеальний король він реалізував цей принцип ідеального правителя, в королівстві якого кожна людина була щасливою. Тобто в його королівстві не було нещасних людей, всі були абсолютно щасливими. Він реалізував цей принцип ідеального правителя. Хоча, якщо подивитися на його життя було дуже складним. Він дуже багато пройшов випробувань, отак можна сказати, через своє життя. Але він таким от чином показав. Це у нас праве серце. І праве серце – це принцип, тут наші відносини з нашим батьком. Кожна людина має батька. І тут наші відносини з нашим батьком. Тут наша відповідальність. Тобто, наскільки ми можемо бути відповідальними, наскільки ми можемо бути розумно-дхармічними. Тому що дхарма – це не просто сліпий закон якийсь,
це мудрість, це всесвітній такий божественний розум. І наскільки ми можемо реалізувати цей принцип в житті. І далі у нас центральне серце є, і центральне серце – це у нас якраз наша здатність боротися з таким явищем, як страх. І тут, якщо говорити про божественну особистість, тут якраз проявляється божественна матір. От у нас наближаються ці дні на Наваратрі, дні, які присвячені божественній матір, тут вона проявляється як Шрі Дурга, богиня-воїтелька, богиня, яка знищила безліч демонів, для того, щоб не заблокований був цей шлях еволюції. Страх дуже сильно блокує шлях еволюції. А шлях еволюції відбувається якраз через безпосередньо через цей центр, через центральний канал Сушумна Наді в тонкому тілі людини. Спочатку ми реалізовуємо ліву сторону, лівий принцип, присутність духу. Потім, оскільки реалізована ця присутність духу, ми реалізуємо, можна сказати, цей дух в дії, і це принцип Шрі Рами. Він діяв на основі того, що є дух, на основі того, що є цей духовний вимір, і всі ці закони, всі ці дхарми, це права сторона, сторона дії. І далі на основі цього відбувається наша еволюція, наше зростання, наше знання. От ми, до речі, говорили про гьяну, наше знання дня. Відбувається в центрі, і демони, певні демони, вони блокують через страх. Вони створюють певні обставини, створюють оця вся надмірна жорстокість, оці всі жахи. Це страх. І страх блокує серце. І от якраз богиня Дурга – це якраз та сила, яка руйнує цей страх і руйнує всіх цих демонів. І от, коли ми з вами розглянули, можна сказати, отак наше серце з трьох сторін, ми можемо перейти до цього принципу повнота. Є такий на санскриті вислів, я прочитаю його, я думаю, буде дуже сприятливо. Він коротенький, це як віршик такий. Пурна мадах, пурна мідам, пурна удач'яти, пурна с'я, пурна мадая, пурна мева вашіш'яти. Один із великих мудреців в Індії сказав, що я не проти того, щоб зникли всі священні писання, але хай залишиться цей віршик. І з цього віршика ми можемо відродити всі священні писання знову. Ом пурнамадах пурнамідам пурнат пурнамудач'яте пурнасья пурнамадая пурнамева вашіш'яте. Повноте і повноце. Від повноти того сталася повнота цього. Якщо від повноти взяти повноту, все одно залишиться повнота. Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Я хочу сказати про те, що ця ягья, ця технологія, вона побудована таким чином, що вона відображає цю повноту, повноту Всесвіту. Тобто, як ми прочитали, від повноти того відбулася повнота цього. Тобто, від повноти Абсолюту відбулася повнота цього матеріального світу. Вся ця безліч форм, вся ця багатоманітність цього світу – це відображення повноти того. А тут те, це мається на увазі Абсолют, мається на увазі Парабрахман, мається на увазі ця абсолютна вища свідомість. Ця технологія, вона настільки потужна, тому що вона відображає собі, якби, це фактично відбувається дія в самому Абсолюті. Цей вогонь, який запалюється на цій ягії, це фактично той вогонь нашого духу. Ми його використовуємо, цей наш матеріальний вогонь, який також і дає жар, дає тепло, але фактично він є цим вогнем нашого духу. У вогня дуже є, також ми говорили про елемент повітря, тепер скажемо про елемент вогню. У вогня є ще теж дуже сильна, потужна така якість, яка його відрізняє від інших елементів. Це те, що вогонь – це принцип трансформації.
До чого б не дотикнувся вогонь, він все трансформує, він змінює стан постійно, ну і спалює також. От, то тому у вогня є принцип трансформації. Ягья – це фактично така технологія, коли ми в цей вогонь, в вогонь нашого духу, звісно, віддаємо оцю існуючу ситуацію, яка є в нашій країні, цю війну з усіма її жахами, з усіма її негативними сторонами, і віддаємо її для трансформації. Священники, які будуть проводити цю ягью, вони будуть читати певні також мантри, певні молитви для того, щоб відбувалася вся ця подія. Ну, якби посилюють мантрами і молитвами, вони якби посилюють, вони теж в цей вогонь віддають і ці також мантри, і ці молитви. В цей вогонь підноситься чисте топлене масло, масло гі називають. Масло гі – це теж дуже така, ну, символізм цього, це те, що в цей вогонь ми віддаємо всю нашу увагу, весь наш інтелект, нашу відданість божественному. Тобто ми віддаємося на волю цієї божественності, віддаючи цю всю ситуацію. Ми віддаємо також самих себе. І цей вогонь, він вливається разом з цими мантрами, в це масло. Туди також підносяться різні речовини, ну там пахучі якісь, типу сандалу там, або ще якісь такі сприятливі. Ну, як всі ці писання, вони говорять, що в нашому світі є певні речовини там рослинного світу, які є дуже благими, вони теж є виразом якби якихось таких божественних принципів або божественних енергій. І ці речовини також підносяться в цей вогонь. І таким чином ми створюємо якби нову реальність. Ми віддаємо цю стару реальність, вона на трансформацію, на те, щоб вона була змінена, на те, щоб вона трансформувалася і змінилася. І таким чином ми створюємо нову реальність. Бачите, це ціла наука, і в Індії там є, в їхніх писаннях є дуже багато цих ягій, типи цих ягій. Є там ягі, які виконуються на народження дитини. Наприклад, є якась ягія, яка виконується для того, щоб викликати народження певної великої душі в сім'ї. Щоб ця сім'я в цій сім'ї народилася дитина, яка буде великою душею. Ягія часто це була прерогатива, в ті древні часи це була прерогатива королівських сімей. Тобто прості люди не завжди могли навіть собі це дозволяти і робити. Це робили якісь королі або робили якісь великі вчителі, духовні вчителі, вони робили ці ягі для того, щоб викликати певні зміни в суспільстві, в світі. Дякую, пане Юрію, що ви так глибоко розкриваєте нам тему ягі. Це важливо, особливо для усіх людей, які вболівали за те, що ми збираємо голоси, щоб виникла така ідея, вони хотіли, щоб це відбулося. Після нашого ефіру з Алаком Яраджаном і появи ідеї у нашому ефірі, а потім і реалізації, збір підписів, тобто люди мали висловити свою волю, щоб замовити цю ягю, ми зустрілися з певним супротивом, особливо від представників християнського егрегору. Як ви думаєте, чому так трапилося? І, власне, чи потрібно християнам так сильно боятися, що вони віддадуть свій голос за ягью і будуть дивитися на цю процесію? Я скажу так, що це все відбувається саме із-за того, що не реалізований цей принцип повного знання. От принцип цієї повноти. Насправді, повнота може бути реалізована там, де всі релігії є частиною єдиного цілого. Бо це є істина, це є правда про те, що, що всі релігії – це просто як різні проекції. Одне єдине божественне, яке є істиною, яке є чистою свідомістю, яке є блаженством, воно просто зробило різні свої проекції, оця вища свідомість, зробила різні проекції – на різні народи, на різні культури і проявила себе. Ось це є самі різні релігії світу. Іслам, буддизм, християнство тощо. Це відбувається від того, що немає цього принципу повноти. Люди в християнстві, дуже багато людей не усвідомлюють того, що вони є
незважаючи на те, що вони є християнами, незважаючи на те, що вони є християнами, що вони йдуть шляхом християнської релігії, вони все одно є одним єдиним цілим з усім світом і з усіма цими релігіями. І з ісламом, і з буддизмом, і з Санатана Дхармою, це індійський, можна сказати, індуїзм або індійські релігії. Тобто це все одне єдине ціле, це як одне єдине дерево, у якого є різні гілочки. І одна гілочка чомусь боїться, що зараз дерево посилиться. Ну, от саме дерево починає зростати ще більше, да, розквітати, і одна якась гілочка починає боятися, тому що вона вважає, що вона є істиною, а все остальне це не є істине. І спираються на певні слова Ісуса Христа там і так далі, але ми прекрасно розуміємо, що Ісус Христос не розділяв. І Ісус Христос не створював цієї ворожнечі і цих всіх ну, певних там якихось таких ярликів не вішав на якісь інші народи, на якісь інші релігії. Він говорив про сад Чітананду, він говорив про істину. Коли він говорить про свого отця, він говорить саме про цю істину. Все остальне тут вже було надумане. Було надумане і створене саме для того, щоб правити, щоб маніпулювати людство. Тільки для цього. Сам Ісус Христос ніс тільки це. Так само іслам. Пророк Мохамед ніколи не ніс ну, якоїсь такої ворожнечі. Пророк Мохамед теж затверджував ці принципи тільки в умовах свого народу, своїх культур. Він, мусульманство, це насправді, іслам, це насправді дуже любляча релігія, дуже любляча. І вона просто спотворена всіми цими політичними речами, коли люди просто хочуть владу і самі різні речі, які їм заважають. І вони тоді починають використовувати цю релігію для того, щоб здобувати свої ці всі бажання, реалізувати свої ці бажання, які є нечистими бажаннями. Вони, і саме їхні бажання, саме приводять до того, що вони створюють якраз ту реальність, в якій люди страждають, в якій люди мучаться, люди не можуть нормально жити. І постійно відбувається маніпуляція, щоб ще більше затвердити оце розділення, ненависть, ворожнечу і так далі. Ну, те саме ми бачимо кругом. В усіх релігіях світу існують ці речі. Індуїзм, можливо, це єдина релігія в світі, яка менш інших ну, якби реалізує цю ворожнечу всю. Але і в індуїзмі теж є такі проблеми. Там теж дуже багато проблем. Ми це все повинні розуміти. Ви зрозуміли, що творець єдиний, просто провідники різні. І ви дуже класну метафору дали, особливо про дерево і гілочки. Друзі, перемотайте ще раз, прослухайте ще раз це пояснення, трактування. Ви отримаєте осяяння і ви зрозумієте, що немає чого боятися в цьому світі. Особливо, якщо ви хочете перемоги для України. Я хотіла вас запитати про власний особистий досвід, коли ви замовляли ягью і який ефект отримали. Ми проводили ягі на дні Наваратрі, восени. От саме основне свято Наваратрі, яке восени, Шарад Наваратрі, ми проводили з сахаджа-йогами, ми проводили це свято Наваратрі. І для цього ми виїжджали в місто Полтаву, кожен день ми проводили таку ягію. Або, ну, як би це називається ще хаван. Хаван або хома, на санскриті є такий вислів. От, ну, фактично, ми проводили це все, там кожен день є, котрий пов'язаний з певним аспектом Божественної Матері. Певний аспект Божественної Матері. Ці дні проводяться обов'язково поклоніння, і ми от проводили такий хаван. Ну, звісно, ми трошки втомилися, бо все-таки це дуже потужна вібраційна робота, і це дуже потужна така, ну, щоб виконати всі ці умови, цей принцип повноти, щоб був виконаний, треба до цього відноситися, ну, якби дуже з такою увагою, знаєте. Тобто максимально сконцентрована увага. Але вона сконцентрована, ну, таким природнім чином. Це не те, що ти себе там просто тиснеш, там примушуєш. Вона якби концентрується сама по собі. Але просто, ну, трошки так би
така робота, можна сказати, це була робота. І ми проводили такі ягі кожен день, запалювали цей вогонь. Перше, що треба зрозуміти, що це не потрібно боятися. Це трансформація, це не є щось таке погане, що, знаєте, ну як деякі можуть думати, що якщо це віддається в вогонь, то це, типа, як наче як спалюють там єретиків десь на... як це робило християнство, до речі. Це трансформація, це віддається в духовний вогонь. В духовний вогонь, щоб ця божественна сила, ця божественна любов могла викликати ці зміни, трансформувати, змінити, створити нову реальність. І ми віддавали це в вогонь, ну, в першу чергу ми віддавали самих себе. Ми віддавали самих себе, свої певні якісь духовні теж недоліки, свої якісь негативні якості, які там можуть бути у кожної людини простої. От ми трансформували в першу чергу самих себе, але також ми і додавали і певні такі і політичні певні проблеми нашої країни. Ну, тобто цей весь негативний вплив політики, який, ну, дуже перешкоджає народу України, це теж віддавалося все. Ми віддавали також туди російську агресію. Ми віддавали цю російську агресію, бо вже тоді були ці всі події на Донбасі. От, але ж бачите, ну, це воля самої божественності, що мало відбутися щось в набагато більших масштабах. Стан після цього, відносно медитації, я вам скажу, стан неймовірний. Стан медитації просто ця ягія дає неймовірний. Ми дуже-дуже глибоко медитували. Ми відчували таку єдність всі, як одна сім'я просто. От весь цей колектив людей, який зібрався, ми робили ці ягі, потім ми разом готували їжу, збиралися за одним столом, згадували щось, спілкувалися, все, ми всі відчували однією єдиною сім'єю. Тобто, як говорить Ісус Христос, полюби ближнього свого, як самого себе. От все це от реалізується після всього цього. Ну, тобто, ми робили, розумієте, це ми робили невеликим колективом, і, ну, фактично, всі ці принципи, вони реалізуються, ну, фактично, більш за все вони реалізуються в цьому колективі. От. Дійсно, якщо це буде така велика потужня ягія, можна сказати, народу України, то це буде більше реалізовуватися в масштабах всього українського народу. О, це надзвичайно важлива, цікава інформація. Наскільки я правильно розумію, якщо би Алак його школа вирішили оголосити цифру у 100 тисяч, що ми збираємо 100 тисяч голосів, і тоді б провели ягью, це було б менш результативно, ніж ми оголосили 300 тисяч голосів. Чи правильно я зрозуміла? Так. Більше людей – це більш потужний ефект. Це 100%, 100% так. Тобто, ну, знаєте, я от у зв'язку з цим ще хочу зазначити, що просто, оскільки ми от озвучили всі ці моменти, що, ну, наскільки могутня і потужна ця технологія, я хотів би просто, ну, сказати, знаєте, от є такий принцип, да, є великий такий великий індійський святий Аді Шанкарачар'я, який написав дуже такий великий твір Саундар'я Лахарі. Саундар'я Лахарі – це «Хвилі краси». Оці «Хвилі краси» – це поема, ціла поема, яка говорить про красу Божественної Матері. І перший вірш, який починається ця поема, він говорить так, що без Божественної Матері Шива не здатен навіть поворухнути рукою. Тобто він проголошує там те, що Божественна Матір, яка є енергією Шиви, вона є його енергія, вона творить цю роботу. Шива є свідок, просто мовчазний свідок. Він просто знаходиться, от дух, він просто знаходиться в стані свідка. Він бачить все це. Але фактично всю дію виконує енергія Божественної Матері, енергія Аді Шакті. Ну, якщо ми візьмемо принцип Вішну, то там також Вішну, можна сказати, перебуває в стані свідка, а всю його роботу
виконує в цьому світі енергія Махалакшмі, його дружини, його шакті. Звісно, веди описують і те, що і Шива діє, Шива може взяти там в свої руки тризуб і з цим тризубом там знищити якогось демона. І так само Вішну бере в руки свій лук і знищує якогось демона. Але ми повинні розуміти, що все це відбувається завдяки тому, що присутня ця енергія шакті, енергія Божественної Матері, яка себе просто робить проекції в різні сторони. Вона робить проекції як на ліву сторону, там, де в нас перебуває Шива, так і на праву сторону, там, де ми маємо, як ми говорили вже про серце, там, де в нас перебуває Шрі Вішну в формі рами. Ви можете. Я знаю, ви можете все. Вам під силу навіть натиснути вподобайку, якщо ви досі цього не зробили. Наш глядач запитує вас, а чи правда, що слов'янський наш рідний бог Перун – то індійський бог Шива? Мені здається, що він все-таки більше відноситься до Індри. Індра – це цар, можна сказати, богів, цар богів. Шива – він бог богів, отак от можна сказати. А цар богів – це Індра. Чи можна вважати, що ми говоримо про одних і тих самих богів, просто наші слов'яни дали їм такі назви, веди дали їм інші назви, але це один той самий бог, якого всі мають на увазі? Так, 100%. Насправді істина полягає в тому, що існує тільки один єдиний бог, Всевишній наш. Да? Як самі веди кажуть, істина одна, просто браміни її різними іменами називають. Самі веди це проголошують. Я ж кажу, це треба досліджувати, тому що це все особистості, це все архетипи цих божественних істот, і це треба досліджувати, щоб так 100% сказати, хто є хто. До речі, грецька богиня Афіна, от вона якраз відноситься до Шрі-Дурги. От якраз в індійській міфології, ведичній міфології Шрі-Дурга, це в грецькій міфології повністю відповідає богині Афіні. Дякую дуже за ваші дослідження, пишуть вам. Коли ви говорили про Махабхарату і аналогію з Україною, то у мене виникло запитання, як ви вважаєте, Крішна вже на полі бою? Крішна присутній в нас, будемо так казати. Він на полі бою в нас, в кожному з нас. Крішна, його інкарнація відбулася там багато тисяч років назад. І вона відбулася теж з певною метою. Він приходив в цей світ, от як я розповідав про Шрі Раму, Рама прийшов в цей світ затвердити свої принципи, показати це все. Крішна приходив зі своєю метою. Його мета була показати все те, що це все є гра. Це все, весь цей світ, це є просто гра божественності. Він прийшов показати навіть те, що навіть дхарма, така річ як дхарма, хоча вона є дуже важливою, але ця дхарма, це теж є гра божественності. Це показав Крішна. Крішна грав. Але є важливий момент. Наш вчитель Шріматаджі, вона говорила, він це показав тільки тоді, коли він сам пройшов певні етапи свого життя, подолав певні перешкоди, які були в нього на шляху, а там були серйозні дуже перешкоди. Шрі Крішну хотіли знищити, як цар Ірод хотів знищити Ісуса Христа в дитинстві. Шрі Крішну так само хотів знищити демон Канса. І він теж пройшов такий, можна сказати, етап певних випробувань. Цей Канса надсилав... Крішну врятували від цього демона, тобто він не зміг його знищити своєю особливою владою, бо він був певним королем цей Канса. Але він і Крішна перебував в другому, можна сказати, в другій спільноті, щоб не бути знищеним. Але цей Канса надсилав туди дуже багато самих різних демонічних істот в тваринному вигляді. Там міг прийти якийсь... Змій, якийсь осел, по-моєму, був якийсь, в якого вселився демон. І вони всі намагалися знищити Крішну як дитину. От. Але у Крішни були ці всі, він хоч і був дитиною, але він мав ці всі надзвичайні сили, і він знищував всіх цих демонів. І в кінці кінців, коли він досяг уже такого віку,
юнацького віку, він прийшов і знищив цього Кансу. Він прийшов і знищив цього Кансу вже остаточно. Хоча цей Канса був його дядьком. Вони були з однієї королівської родини, і цей Канса був демон, і він був дядьком. Але у цього Канси було як передбачення таке, що народиться дитина, яка знищить тебе у твоєї сестри. І він вбивав всіх дітей, які народжувала його сестра, оцей Канса вбивав всіх дітей. Але коли відбулося народження Крішни, там певна божественна гра, і Крішна був врятований. Тобто цей Канса нічого не зміг йому вдіяти. І Крішна зараз, він присутній в нас теж в оцій чакрі. От у нас у всіх є оця горлова чакра, вішудгі чакра. Крішна приходив тоді, коли еволюція людства досягла тієї стадії, коли розкривалися, можна так сказати, духовні якості цієї чакри. І Крішна назавжди залишив свою присутність в цій чакрі. Ця чакра, до речі, якраз і відповідає за здатність бути свідком. І коли встановлюється оця якість бути свідком, тоді ми здатні сприймати все, що відбувається, як гру. Ми самі себе не затягуємо в цю гру. Ми просто свідок цієї гри. Тобто наше тіло може бути задіяним в цій грі, але самі ми залишаємося свідком. У нас усвідомлення є того, що я дух, який ні в цьому не задіяний. Він просто спостерігає. І це все гра. Сподіваюся, що найближчим часом реалізуються всі ці події, які призведуть до нашої перемоги. Дякую, пане Юрію, за те, що були з нами, поділилися своїми істинними знаннями, пояснили нам детально про всі явища і процеси, які нам важливо знати, усвідомлювати, і розширили нашу свідомість. Дякую вам також, пані Оксана. Я хотів би запропонувати зробити такий ефір, в якому всі люди могли би відчути свою присутність Адішакті в самому собі. І тоді під час цієї яги присутність енергії Адішакті, вона, можна сказати, в якійсь мірі забезпечить максимально сприятливе проведення цієї яги. Унеможливлення або скасування певних помилок. Тому що всі ми люди, і ті самі браміни, які будуть виконувати цю ягю, вони теж люди, і вони можуть теж якихось помилок допускатися. І оця присутність Адішакті, вона допоможе цю ягю зробити максимально сприятливою. Тобто, щоб ця ягя через нас всіх велася її руками. Дуже дякую за таку неймовірну пропозицію. Я зараз дивлюся свій календар, ви дивіться в свій, узгоджуємо дату зйомки і обов'язково ми маємо провести такий ефір, звичайно. Дякую. Дякую вам дуже за увагу. Дякую всім глядачам. Дуже приємно розповісти це все, поділитися цими знаннями. Дякую, пане Юрію. До побачення. І дякую усім глядачам, які зараз перейдуть за посиланням в описі до відео, щоб отак взяти і нарешті проголосувати за проведення молебню, хто ще цього не зробив.